межах Харків Music Fest по різних куточках міста встановили більше 20 розмальованих фортепіано, щоб усі охочі мали змогу грати просто посеред вулиці. Не пройшло і тижня, як невідомі пошкодили інструмент під градусником на вулиці Сумській. Зіграти на цьому фортепіано відтепер не зможе ніхто. Подія сталася вночі. Хто пошкодив інструмент, й досі невідомо. Організатори Харків Music Fest кажуть, що такий інцидент відбувся вперше за 3 роки існування проєкту. Поступив з ним крайне варварськи, там вирвана кришка, там і внешні повреждення, які ми на самом деле зараз вже встановили. Тобто косметично ми його привели в порядок, але настройщик ще не осматривав його, скажімо так, і свій вердикт не виніс. Організатори зазначають, якщо інструмент буде несправний, його доведеться прибрати з локації. Такі фортепіано надавали харків'яни, а розмальовували їх відомі митці та вихованці художніх шкіл. Доглядають за інструментами волонтери. Коли ми розміщаємо інструменти в популярних городських локаціях, ми якраз і призиваємо всіх бажаючих зіграти. Ми ніяк їх не ограждаємо, не закриваємо, не заколачуємо кришки. Організатори вже звернулися до комунальних підприємств, аби отримати матеріали з найближчих камер відеоспостереження. До поліції заяву поки не писали. Василиса Степаненко та Дмитро Герасимов, медіагрупа «Об'єктив».